І в продовження теми ДТП. Коштовна і травматична автоаварія сьогодні трапилася на Полтавській трасі в Дніпрі. Там на в'їзді в місто не розминулись дві машини марки Porsche Cayenne. Внаслідок удару травми отримали двоє дівчат. Відомо, що перший Porsche рухався в напрямку Дніпра, а другий назустріч намагався повернути ліворуч, не пропустивши першу автівку. Водії транспортних засобів не постраждали, а ось пасажирки авто, які їхали в бік міста, потрапили до лікарні. Швидка забрала одну з підозрою на переломи пальців рук, другу з забоями ніг і шиї.